У нас вчора, позавчора, 25-26 повноцінно стартував опалювальний сезон. КП «Сміла теплокомуненерго» всі свої об'єкти, всі котельні запустили вчасно, 25 числа, так як ми анонсували на минулому тижні. ТОВ «Сміла енергопромтранс» запуск опалювального сезону провели вчора, 26 числа. Всі об'єкти соціальної сфери, медичні заклади, дитячі садочки, школи, всі на сьогоднішній день з теплом. Звичайно, потрібен час, щоб обігріти холодні приміщення, тому я думаю, що до кінця тижня у нас повноцінно вже буде у всіх закладах тепло. Крім того, ми запустили і житловий фонд. Житловий фонд повністю також запущений, але є проблема і прохання звернення до голів ОСББ все ж таки перевірити набрання в будинках води, потім відкриття засувок для того, щоб мешканці міста не отримували дискомфорту, тому що до будинку, до всіх будинків тепло подається. Можуть бути технічні несправності в самих будинках. В деяких навчальних закладах у нас сьогодні невеликий порив на 12-й школі, але він буде ліквідований. До 27-му садочку він буде ліквідований. Так, в принципі, розпочати опалювальний сезон без ексцесів в цьому році. Дякую. Попередньо говорили, що не запускаємось, поки не підпишемо додаткові угоди. Додаткові угоди у нас всі підписані. Для населення залишається тариф на рівні минулого року. Для населення тариф не піднімається. Для бюджетних установ, звичайно, буде піднятий тариф. Сподіваємося на субвенцію з державного бюджету, на компенсацію. І для інших установ також буде піднятий тариф. А для населення тарифи залишаються на рівні минулого року.